внутрішньо міста. Шановні друзі, щодо безпеки транспортних перевезень, подивіться, будь ласка, як хлопаки прибирають. Шановні друзі, всім доброго дня. Я розумію, що зараз тяжкі часи, люди намагаються якось вижити, якось перевезти металобрухт, але при цьому треба виконувати вимоги безпеки транспортних перевезень, тобто надійно закріплювати вантаж і робити так, щоб він нікуди не впав. Тому що, уявіть, якщо такий шматок вентиляції, не дай Боже, залетить комусь в автівку ще через скло, розіб'є, або він може травмувати або навіть вбити людину, водія. Тому, будь ласка, слідкуйте за правилами транспортних вантажних перевезень. Дуже дякую вам. Шановні друзі, щодо безпеки транспортних перевезень, подивіться, будь ласка, як хлопаки прибирають.